серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. 732-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України, і ще один день нашого з вами спротиву, і це означає лише одне, ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю, я Арсен Цимбалюк, і на найближчу годину проведемо разом у межах марафону на 24-му. Російський опозиціонер Олексій Навальний дійсно загинув через відрив тромбу. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Про це він сказав під час розмови із журналістами в рамках саміту «Україна. Рік 2024», який сьогодні відбувається у Києві. Давайте послухаємо пряму мову очільника ГУРу, а потім продовжимо розмову з цієї теми. Я можу вас розчарувати, але те, що нам відомо, він реально загинув від тромба. Ну от, тепер трошечки детальніше. Так, за даними української розвідки, саме на її дані посилається і може посилатися Кирило Буданов, причиною смерті російського опозиціонера Навального у колонії став відрив тромбу. А чому, власне, розчарувати, чому так обмовився Кирило Буданов? Тому що саме цю версію свого часу просували російські пропагандисти. Тоді вони посилалися на нібито джерела. І от тепер із посиланням на свої ті джерела, яким довіряє Буданов, а отже, в принципі, довіряю я, переконаний, довіряє більшість з вас, дійсно кажуть, що кажуть вони, що Навальний помер через відрив тромбу. Чи було це штучно зроблено, чи доведено було Навального до такого стану, оце вже інше питання. Ну, але ми почули те, що почули від керівника української військової розвідки. І от, власне, саме на такій версії наполягає Кирило Буданов. Тепер давайте згадаємо в двох словах, що відбувається з тим вже покійним Навальним останнім часом. Напередодні заявили його соратники про те, що нарешті матері через понад тиждень після смерті Навального віддали тіло Олексія і готується, поховання готується, щоправда, в якій формі, коли воно відбуватиметься, теж нічого не зрозуміло, невідомо. Можливо, є якась певна угода між представниками Навального або родичами Навального і російською владою. Ну, нібито можете поховати, якщо тільки це буде зроблено якось таємно. Цілком ймовірно, що на це пішли. Власне, найближчі. Ну, але взагалі, чому цікаво зараз, чому, в принципі, стало можливим говорити про це українській розвідці, оголошувати про це, спілкуватися з журналістами? Тому що в Києві відбувається цей такий саміт «Україна. Рік 2024». Там буквально у кулуарах мої колеги ловлять представників українських владних інституцій, ставлять гострі запитання. Мої колеги Анастасія Норіцина та Катерина Соляр перебувають зараз там у кулуарах і ще включатимуться і в прямий ефір, і ділитимуться тією інформацією, яку дістають просто зараз, в тому числі от в такому режимі у кулуарах. Але про значення цієї події, про значення цього саміту і про ті речі, які вже були озвучені, ми зараз будемо говорити з політологом Андрієм Вігрінським. Він уже на прямому зв'язку. Пане Андрію, доброго дня, слава Україні! Героям доброго дня! Подвійна така велика подія відбувається сьогодні в Києві. Це і саміт «Україна. Рік 2024», саміт за участі представників головних владних інститутів, відомств, інституцій, міністерств, плюс окремо прес-конференція президента в рамках і за підсумками цього ж саміту. Ми її транслюватимемо вже скоро у прямому ефірі. Ну і, з одного боку, не хочеться переоцінювати значення таких подій, як саміт, форум, прес-конференція президента. З іншого боку, коли в державі, ну, явно відчувається брак комунікації між владою та суспільством, а подекуди між владою та владою, між окремими відомствами, то, мабуть, не варто і недооцінювати значення такої події. На вашу думку, пане Андрію, які ключові питання зараз у суспільства до як президента, так і, в принципі, влади, на які ключові запитання вони сьогодні мали б відповісти?
Я думаю, що ваші колеги матимуть можливість задати ці питання, як все-таки ті люди, які є частиною нашого суспільства. Ну і, власне кажучи, ми зрозуміємо насправді, чи готові нам ці питання чесно давати відповідь, ну, представники органів державної влади. А з приводу того, які проблеми існують, ну, я от 3 години форуму прослухав, і я не чув про проблеми. Ну, ті, які б, скажімо, артикулювалися саме в вигляді питань. Ну, мова заходила про звіт. От про звіт я згоден, да, що цей форум це був формою фактично звіту уряду, офісу президента, якщо б такий звіт взагалі передбачався законодавством. Знаєте, у нас є година запитань до уряду, колись в парламенті була така в п'ятницю, і звіт уряду про виконання плану дій чи програми. Ну от відзвітували, і в цілому, начебто, все добре. Логістику відновлюємо, нарощуємо виробництво боєприпасів. Тому в цілому, ну, в фактично односторонньому порядку нам відзвітували про те, що робота йде, і в цілому ми знаходимося в прогнозованому стабільному режимі. Там, де прогнозованості не вистачає, там є віра в те, що це прогнозованість з'явиться. А з приводу проблем, ну, власне кажучи, проблеми очевидні. Це триваюча війна, це обмежені ресурси, але і це так чи інакше обставини, які стосуються організації, скажімо, функціонування системи в країні. Тому що у нас щонайменше 3 представника, один офісу президента, один уряду і ще, по-моєму, прем'єр так само згадував один той самий показник, який стосується рівня підтримки бізнесу, закладений на поточний рік, але якось не згадували про проблеми, про які говорить сам бізнес. І це не про 45 мільярдів гривень, які закладені в бюджет на рівні програми підтримки. Да? Ну, тобто це питання ми не побачили, крім пана Костіна, ну, допустимо, тих представників, які мають відношення чи ставлення до системи правоохоронних органів, чи до Державної фіскальної служби, чи до Державної митної служби. Тобто, можливо, ці обставини будуть розкриті в подальшому. Тому, ну, таке, поки що враження від цього безпосереднього форуму, воно, м'яко кажучи, однобоке. Однобоке з позиції того, що все насправді у нас доволі непогано. Ну, окей, приймається. Ну, форум так, цей побудований в такий спосіб, що вони дійсно звітують, але найцікавіше в плані гостроти, безумовно, очікується саме під час прес-конференції, яка має розпочатися в найближчі півгодини 45 хвилин. Це для наших глядачів та глядачок, щоб обов'язково не перемикалися, а дочекалися прямої трансляції. Водночас, ви знаєте, цікаву річ, напередодні президент Зеленський озвучив, також у нього була прес-конференція там, за підсумками зустрічі з міжнародним високими гостями, які приїздили з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення. І цікаву річ озвучив президент, яка, чесно кажучи, мене збентежила. Я не знаю, чи хтось поставить це питання сьогодні, але відповідь на нього мене безумовно цікавить, хоча я навіть не впевнений, що якщо це запитання поставлять, президент на нього дасть відповідь. Можливо, вас вона теж збентежила, я озвучу цю новину. Україна застосовувала, Україна буде застосовувати зброю партнерів лише на тимчасово окупованих територіях. Про це напередодні заявив президент Зеленський, при тому, що трохи раніше навіть генсек НАТО заявляв про те, що Україна зможе бити по території Росії, використовуючи літаки F-16. Ну і ми знаємо, що вже добігають кінця дискусії щодо застосування Україною німецьких ракет або ж ракет, які прибудуть з Німеччини в рамках підтримки України. В самій Німеччині були дискусії в Бундестазі, є широка суспільна дискусія щодо цього, зростає, судячи з рейтингів, рейтингів, які публікуються соцслужбами, так, які вимірюють ці рейтинги, і зараз зросла кількість людей, які вважають, що Україні потрібно збільшувати, розширювати допомогу саме в Німеччині. Зросла буквально за місяць на 10%, 10% пунктів. Це дуже багато. То, власне, як ви вважаєте, з чим пов'язана така заява президента напередодні? І чи дійсно ми не зможемо ніколи використовувати зброю партнерів на російській території міжнародно визнаній? Я думаю, відповідь президента потрібно тлумачити, виходячи з тієї номенклатури озброєння, яка є сьогодні в наявності в українських збройних сил, і, власне кажучи, з практики їх застосування. В той прекрасний момент часу влітку чи восени, коли в Україні з'являться F-16, і ми, напевно, на той момент зрозуміємо, які самі
ракети, яка саме амуніція буде пристосована і надана для того, щоб бути використаною безпосередньо на цих літаках, ми тоді і поговоримо про те, чи змінилася позиція, пов'язана з використанням відповідних озброєнь, чи ні. Водночас варто, напевно, припустити і враховувати те, що, ну, допустимо, вражання окремих об'єктів в повітряному просторі Російської Федерації з використанням систем протиракетної оборони, ну, в цілому не зустрічає критичного сприйняття, чи критичного тлумачення, чи критичного озвучення навіть за сторони там Російської Федерації. Чому? Тому що всі прекрасно розуміють, що система протиракетної оборони – це вже, власне кажучи, трошки інший вид озброєння, який направлений на авіапростір і, відповідно, авіаборт, який може знаходитись чи здійснювати пуск, відповідно, з території там Російської Федерації. Тому вони навіть повідомляли декілька разів про те, що відбувалося збиття з використанням там чи систем Петріот. Це не питання борту, який начебто перевозив військовополонених. До цього також були вражання відповідних повітряних суден, і нічого, світ тут не зруйнувався. А от використання крилатих ракет, допустимо, якщо ми про це говоримо, уже конкретно по об'єкту на території Російської Федерації, об'єкту критичної інфраструктури, це вже зовсім інший спосіб використання. А раз це інший спосіб використання, то, вірогідніше за все, ми можемо говорити, що такі обмеження в Україні існують. Тому президент в цілому констатував той факт дійсності, який існує станом на сьогодні. Зміниться номенклатура, з'явиться у нас, допустимо, Таурус, чи з'явиться, допустимо, 300-кілометрові, чи, допустимо, 150-кілометрові системи ураження балістичні іноземного виробництва. Ми подивимося, як ми будемо їх використовувати, ну, вже виходячи з практики. Але поки що, ну, я не бачу тут якогось протиріччя такого, яке б, власне кажучи, не відображало факт дійсності, в якій ми живемо. Повертаючись до, власне, подій на саміті, який сьогодні відбувається в Києві, виступав керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Його запитали про міжнародну підтримку, зокрема, підтримку зі Сполучених Штатів, зокрема, тоді, коли і якщо переможе на президентських виборах Дональд Трамп. Ну і так обережно пан Єрмак закликав розділяти ті заяви передвиборчі, які робляться спеціально під вибори, ну і ту політику, яка реально може проводитися, коли і якщо Трамп переможе. Все це відбувається на тлі того, що Трамп переміг на праймеріз у Південній Кароліні, в одному з ключових штатів, і наблизився ще на крок до номінації у, власне, президенти від республіканської партії, а відповідно і до президентства. Як ви вважаєте, загалом, ну так і по-чесному, чого очікувати, по-перше, від цієї передвиборчої гонки, де з дуже значною мірою правила диктує Трамп, і де, судячи з усього, він бере фактично в заручники подекуди владні інституції у Сполучених Штатах, ну, наприклад, не даючи своїм прихильникам у Палаті представників підтримати пакет допомоги Україні, який потрібен на позавчора. Ну і з іншого боку, коли і якщо він стане президентом США, чого очікувати от від уже того 2025 року? Все, ну, ви мені задаєте питання приблизно, якщо його екстраполювати на внутрішню політику в Україні, то фракція «Слуг народу» знаходиться в заручниках Володимира Олександровича Зеленського. Ну, хоча, ну, напевно ж, ми не можемо так сказати, да? Чи це було б, напевно, некоректно. Тому, виходячи з поваги до кожного політичного суб'єкта, кожен політичний суб'єкт, як мінімум, враховує думку свого лідера. І в цьому контексті республіканці, вони не знаходяться ні в рабському, ні в залежному стані від пана Трампа. Вони є окремі групи республіканців, які, ну, не відносяться до його союзників. Тому тут мова не про заручників, тут мова про те, що є лідер на рівні республіканської партії, який потенційно по сьогоднішнім рейтингам перемагає демократичного кандидата. І якщо ми йдемо в цій логіці, ну, в логіці таких суджень, чи буде представник республіканської партії ворогом для виборців республіканської партії і не підтримує цього кандидата, говорячи про те, що ні. Ви знаєте, я вважаю, що це, ну, та людина, яка має програти демократам. Ну, в тій системі, яка вибудована в Сполучених Штатах, двохпартійній системі, ну, такі висловлювання, вони, власне кажучи, напевно, є не зовсім прийнятними.
Чого очікувати від виборчої гонки? Ну, виборча гонка зараз якраз триває. Вона триває на рівні праймеріс, і в цих праймеріс ще ні один із кандидатів інших республіканських партій не зміг перемогти ні на кокусах, ні на праймеріс в жодному із штатів. Навіть кандидат, який називається «Проти всіх», чи не підтримує жодного кандидата, набрав більше голосів в тому штаті, де, власне кажучи, не висувався чи не був номінований Трамп, ніж пані Нікі Хейлі. Ну, відповідно, це нам дає підстави говорити про те, що він є єдиним консолідованим кандидатом від республіканської партії. Ми поважаємо вибір республіканців в Сполучених Штатах, який вони зробили. Тому мені здається, що та відповідь, яку давав Андрій Борисович Єрмак, вона є цілком такою, яка вписується взагалі в політичну дискусію, дипломатичну дискусію, яка не повинна зіпсувати відносини з суб'єктом, який претендує на пост президента Сполучених Штатів щодо того, як він його займе і якщо він його займе. Тому ми не втручаємося в вибори, сподіваємося, скажімо, ніхто не втручатиметься в демократичні вибори в Сполучених Штатах. Вони пройдуть відкрито, прозоро, без усунення кандидатів з використанням судових інституцій. Всі будуть живі і здорові на момент виборів. І американський, мудрий американський народ, який нас підтримує, зробить свій вибір. І, власне кажучи, цей вибір, ну, відповідно до думок, прагнень американського народу, буде підтримувати Україну. Да, десь отака от логіка і послідовність. Але якщо, допустимо, лідер суверенної країни вирішить, що він щодо України має інше бачення, ну, знову ж таки, це буде вибір його країни, а як наслідок, якщо спускатись нижче, це буде вибір тих виборців, які віддали за нього голоси. Ну, от, власне, все. Ну, але, знову ж таки, політична риторика, політичні заяви під час виборів, вони відмінні від дійсно від реальної політики, яку реалізовують ті чи інші конкретні особи, які вже відповідний пост здобули. Це є як на рівні національної політики, так і на рівні політики розвинених демократій, якими ми звикли вважати Сполучені Штати. Тому я не бачу обставин, за яких ми можемо вплинути, і ми не хочемо впливати на результат в Сполучених Штатах. А як наслідок говорити про те, чим обернеться обрання, обернеться тим, що 47-м президентом, можливо, стане той, хто займав 45, був 45-м президентом Сполучених Штатів. І ми будемо з цим президентом, з наступним президентом Сполучених Штатів, вибудовувати ті відносини, які нам вдасться вибудувати з огляду на його позицію і на наші здібності міжнародні дипломатичні. І не інакше. Тобто, ми вимушені працювати з тим президентом, якого обрав народ іншої країни. Ну, бо ми, на щастя, на вибори в іншій країні не впливаємо. На відміну від наших ворогів, судячи з усього. Тим не менш, я маю на увазі не лише... Та в якому сенсі? Я маю на увазі не лише ці вибори. Я маю на увазі їхній вплив на те, що відбувалося в Словаччині, в Угорщині, в Польщі. Я маю на увазі їхні провокації, які розбурхують найбільш радикальні. Ні, ми з вами про вибори чи про соціальні явища. Якщо про вибори, то вибори у всіх країнах визнані. Ну, а як наслідок втручання такого, про яке б можна було говорити, яке викривало волевиявлення, у нас підстав говорити немає. На результат голосування. Пане Андрію, я просто хочу зараз ще заакцентувати саме на військовій, і не лише військовій, але фінансовій допомозі від Сполучених Штатів. От якщо розумувати те, про що ви сказали в контексті Трампа 2024, коли і в якій формі, на вашу думку, США найімовірніше виділять пакет допомоги? На сьогодні існує один документ, який проголосований в Верхній палаті Конгресу Сполучених Штатів. Інших документів зареєстрованих, саме як нормативних документів, немає. Чи підтримує цей документ Палата представників? Судячи з усього, ні. А раз ні, то, відповідно, ми не можемо з вами, у нас немає підстав робити якісь припущення чи прогнози про те, в якому форматі буде знайдений компроміс, якщо він буде знайдений взагалі з приводу підтримки України. Якщо цей документ не голосується, голосується він в березні місяці, значить до кінця березня, по ідеї, повинен бути напрацьований новий документ з іншими цифрами, як фінансової підтримки, так і підтримки в виді надання озброєнь, який виходитиме з того моменту, коли він може бути проголосований, а це, вірогідніше за все, вже буде тоді квітень,
А раз квітень, то це вже лише половина року бюджетного року Сполучених Штатів, то і фінансова допомога може бути в розмірі там уже не 7,8 мільярдів, да, ну, а допустимо 6 мільярдів, а озброєння, ну, не допустимо там 20 мільярдів доларів, а допустимо озброєння там на 15 мільярдів доларів. Але це пальцем в небо. Ми не знаємо, довкола чого буде знайдений компроміс, і чи поступляться демократи своєю позицією з приводу політики в питаннях протидії неконтрольованій міграції всередині країни. А раз ми не володіємо необхідними елементами для того, щоб здійснити прогнозування, то, власне кажучи, ну, можемо лише процитувати Андрія Борисовича Єрмака, пана Дениса Шмигаля, а також інших представників фінансового блоку Кабінету міністрів, які сказали про те, що у нас майже закритий бюджетний період на поточний рік, от, і ми дуже розраховуємо на те, що мудрий американський народ в Конгресі проголосує в цьому році допомогу і, скажімо, закриє наші бюджетні діри, які існують станом на сьогодні. Тому, ну, відповіді чіткої, ви, ну, від людини, яка плюс-мінус оперує не бажаним, а дійсним, ну, ви навряд чи зараз отримаєте. Та, безумовно, чітка відповідь нам була би дуже необхідна. Найбільше, мабуть, була би необхідна ця відповідь нашому військовому командуванню, а ще більше тим військовим, які перебувають безпосередньо на лінії фронту і спостерігають за тим, як світ, ну, це моя буде оцінка, але думаю, що чимало людей її розділяють, як світ просто летить в бік апокаліпсису. Ви, до речі, так не вважаєте, пане Андрію? Ну, ви знаєте, апокаліпсусів чимало було. Ну, тобто, ми говоримо, якщо про глобальний рівень говоримо, да, то криза перебудови міжнародної системи, не стільки навіть безпеки, а міжнародних систем, міжнародної системи взаємодії між країнами з різними цінностями і різними баченнями, скажімо, тенденцій до розвитку, було в історії людства чимало. І навіть укладачі Мюнхенської конференції з безпеки, де чи організатори, вони говорять, в принципі, про те, що ми просто підійшли до чергового циклу. Ну, це знову ж таки з їхньої позиції. Да? На жаль, цей цикл чи цей злам відбувається на території України. Але в їхньому розумінні це фактично цикл перетрубації, який повинен згенерувати новий певний світопорядок, певну стабільність, ну, на оглядних там декілька десятиліть. Цей цикл перетрубації триватиме декілька років, за якого сторони напрацюють нові механізми взаємодії, нові механізми міжнародної торгівлі, вільна торгівля чи глобальний світ, він фактично відходить в минуле. Ну, цікава цифра, до речі, якщо вам цікаво, я думаю, глядачам буде цікаво. Приводять, скажімо, під час Мюнхенської конференції з безпеки про те, що 75% планети, населення планети живе в автократичних режимах. І виходить, що демократія, як найсвітліша і найпрекрасніша форма правління, вона в меншості. Є це апокаліпсисом? Ну, іноді в автократичних країнах порядку більше, ніж в демократичних країнах. І до цього треба відноситись в цілому, як до, скажімо, елементів історичної еволюції. На жаль, для нас болісний, тому що от оцей перелом чи це укладання, скажімо, нового світового порядку, воно має безпосереднє відношення до бойових дій на території України. Ну, але нам не вдалося уникнути таких жахливих наслідків для своєї країни, на жаль. Ну, я сподіваюся, все-таки, що вдасться уникнути найжахливіших наслідків і ліквідувати наслідки тих наслідків, які ми вже сьогодні спостерігаємо, принаймні, наскільки це можливо, і що все-таки цей страшний сон, він якось він завершиться рано чи пізно перемогою світла і добра, і хитнеться цей баланс на шальках терезів, про які ви говорите, в правильний бік. Ну, рано чи пізно це точно станеться. Хочеться вірити, що саме рано. Пане Андрію, дякую вам за включення і, ну, доволі широкий і спектр, і глибокий аналіз, який ми зараз від вас почули. Андрій Вігірінський, політолог, був у прямому ефірі на 24-му. Ну, а тим часом стали відомими деталі операції «Майдан-3». Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що головною метою російської операції «Майдан-3», яку готували росіяни іще на цю зиму, було посіяти думки про нібито нелегітимність української влади –
ці думки посіяти саме всередині країни. Однак ця операція стрімко провалюється. Ну, чому ми говоримо зараз про неї? Тому що навесні нібито, от, власне, за ствердженням цих от абсолютно навіжених і вже точно нелегітимних керівників російських та їхніх пропагандистів, нібито українська влада має терміново втратити свою легітимність цієї весни, бо ж терміни повноважень завершуються, але вони, вочевидь, не читали Конституцію України, закони України, а, власне, якщо і читали, то вони, звісно ж, плювали на нашу Конституцію, тому що вони на свою наплювали давним-давно, переписують як хочуть, тримаються за владу як хочуть, і ще й іншим намагаються розповідати про те, хто тут має бути президентом, скільки і як він має керувати країною. Ні-ні, тут все якраз таки з цього і починалося, що вони не будуть цього робити. 10 років тому розпочалася російська війна проти України, 11-й вже рік триває, і 3-й рік повномасштабного вторгнення. З цієї нагоди в Києві сьогодні відбувається саміт «Україна. Рік 2024». І, зокрема, там виступає пан Буданов, якого журналісти буквально зловили, мої колеги, в кулуарах, і говорять з ним про ті речі, які цікавлять українське суспільство найбільше. І от, власне, що на полях конференції сказав Буданов щодо цієї операції? Що вона є максимально дорогою, цей Майдан-3, але вона при цьому вже провалюється, бо українській стороні, відповідно українській розвідці, відомо абсолютно все, що вони задумали. Буданов зазначає, що в межах цієї операції росіяни спланували створити ситуацію, в якій можна поставити під сумнів легітимність не стільки президента Володимира Зеленського, скільки ухвалення рішень загалом в Україні. Після цього у короткий період, це я вже цитую, коли вони розраховують на певну смуту в українському суспільстві та нібито двоякість ухвалення рішень, і от те саме буде спроєктовано на наше військо, мало б бути спроєктовано, то от у період першої половини червня завдати військової поразки на Сході, користуючись тим, що в армії має бути двояка думка, хто нами керує, а чиї накази ми виконуємо, тощо. От у цьому вся їхня суть. Їх цікавить не стільки зміна політичного керівництва, скільки завдання воєнної поразки. Ось про що заявив Кирило Буданов на теренах теренах саміту «Україна. Рік 2024», що сьогодні відбувається у Києві. Нагадаю ще з важливого про те, що говорив Буданов до цього. Ну, він сказав про те, що Олексій Навальний, російський опозиціонер, нібито помер природньою смертю. А саме в нього дійсно відірвався тромб. Про це говорить Буданов з посиланням на ті дані, які йому відомі не з інтернету, як він сам сказав. Ну і водночас цікаво, що мається на увазі все-таки під цим природньою смертю. Чи мається на увазі, що все-таки Навального було доведеного до цього стану? Чи дійсно, ну от, такий збіг, таке, як люблять казати росіяни, совпадіння, не думаю, безпосередньо перед виборами, тоді, коли потрібно Путіну, помирає Навальний. Тоді, коли треба показати росіянам і всьому світові, що Путін нібито вічний і ніяких надій, жодних надій ні на що і ні на кого іншого немає. Ну, за всього ставлення до Навального, за тих усіх пересторог, які ми з вами маємо щодо Навального і ко, щодо Кримні бутерброд, за чим його віддавати обратно, і так далі, озвучуваних раніше Навальним, то, ну, тим не менше, для Путіна це дуже вигідна історія саме зараз, і цікаво, щоб Кирило Олексійович розшифрував, що має на увазі українська розвідка, коли говорить, що Навальний помер своєю смертю. Ну, також, додатково, Кирило Буданов звернувся до тих, хто перебуває на території тимчасово окупованого Криму або планує перебувати в найближчий час, і сказав, що не варто пересуватися Кримським мостом, бо йому настане кінець. Ось, власне, головний посил його звернення. Він записав його з нагоди
дня кримського спротиву, з нагоди річниці протестів, які відбувалися 26 лютого 2014 року, проукраїнських, кримсько-татарських, проукраїнських протестів, які відбувалися в тоді ще не окупованому Росією Криму. Ну, от, власне, завтра будемо відзначати цей день, день спротиву. Ну, і про що, власне, ще говорив Буданов, про те, що літак А-50, який був збитий кількома днями раніше, а саме 23 лютого, готувалася Україна до цієї операції цілих два тижні. І 23 лютого – це не з нагоди свята російського защитника Отечества, привітала українська розвідка і українські повітряні сили росіян. А просто літак з'явився саме тоді і саме там, коли іде потрібно, в цей вечір. І, слава Богу, що так воно і сталося. Що ще каже Буданов щодо цього, що, власне, в росіян залишається лише 6 таких літаків, і ще один, якщо втратять, вже не можуть гарантувати цілодобове чергування, яке доволі серйозно заважає зараз українським силам протиповітряної оборони. Ну, це очевидно. І, власне, допомагає їм організовувати свої ракетні і дронові атаки на Україну. Ну і тепер, власне, давайте перейдемо до традиційно тих звірств, які вчиняють росіяни. Перед цим я проанонсую, що буквально за 10 хвилин, як просто зараз повідомляють мої колеги, ми почнемо пряму трансляцію прес-конференції президента Зеленського, і найцікавіші, найважливіші питання мої колеги Анастасія Норіцина та Катерина Соляр також планують поставити президенту під час цього заходу. Відбувається він в рамках саміту «Україна. Рік 2024», де, ну, першу половину дня влада в особі міністра оборони, міністра стратегічних галузей промисловості, міністра цифрової трансформації, керівника Офісу Президента і багатьох інших установ звітували про успіхи та про плани на 24-й рік, про які можна звітувати. А тепер, ну, розпочнуться запитання, власне, до влади від суспільства і від журналістів. Обов'язково дочекайтеся, точно буде цікаво і точно важливо. Такі події для нас з вами важливі. Ну і тепер, власне, ще трохи про те, що встигли наробити росіяни за цей час. У ніч проти 25 лютого армія Росії завдала масовного удару по Костянтинівці Донецької області. Застосовували вони ракети С-300. Зруйновані чимало будівель, серед них вокзал та церква. Повідомляють про це у поліції Донеччини, і розширений коментар дає прокуратура області. Отож, внаслідок масовного обстрілу є поранена цивільна особа. Руйнування зазнали будівля залізничного вокзалу, храм, 2 приватних і 12 багатоквартирних будинків, 21 магазин, 19 торговельних павільйонів, 3 заклади освіти, 2 адмінбудівлі, пошта та кіоск. За даними прокуратури, пораненій жінці 75 років. Вона перебувала у власній оселі під час ракетного удару росіян. По об'єкту інфраструктури окупанти також влучили керованою авіаційною бомбою 250, КАП-250. Тим часом, от, власне, поки ми показуємо кадри руйнувань, ми бачимо, що Костянтинівка, ми пам'ятаємо, що Костянтинівка – це буквально кілометрів 20 від лінії фронту в бік Часового Яру, а то й того менше, можливо, навіть 17 кілометрів. Ну, десь приблизно такі порядки, і росіяни можуть, на жаль, поки що застосовувати як каби, так і перероблені ракети С-300 на клас «Земля-Земля» і хаотично бити по різних будівлях. От в тому числі постраждав храм. І чомусь, як бачите, і мені, до речі, цікаво, чому ніхто не скликає засідання Ради безпеки ООН через те, що росіяни вдарили по храму. Коли в Росії прилітає по центру Білграда, чи коли в тимчасово окупованому Донецьку росіяни ж обстрілюють ринок, то злітається цілий Совбез ООН з криками Нібензі і всіх інших про те, що як так, Україна, нібито Україна обстріляла
такі російські території, ісконно русські, але зараз, ну, бачите, якийсь такий черговий обстріл храму чомусь відбувається. Тим часом, на додачу до цього, в окупованому Каланчуку на Херсонщині російські військові закатували та вбили місцевого священника Степана Подольчака. Це сталося ще кількома днями раніше. Повідомляла про це Каланчацька селищна військова адміністрація. За інформацією журналістів Суспільного, яку вони додатково отримали від працівників селищної адміністрації, священика російські військові викрали з власного будинку станом на 15 число за два дні до вбивства. Степана Ярославовича витягли з хати босоніж, вдягли мішок на голову, ну і 15 лютого приїхали та взяли його дружину, щоб упізнати його, розповіли тоді співробітники адміністрації. Давайте, власне, згадаємо, хто такий Степан Подольчак. Він у 1998 році був висвячений на священика і відтоді самотужки вибудовував і храми, і громаду, тепер уже Православної Церкви України. Тобто це священик ПЦУ. Духовну освіту він здобував у колегії патріарха Мстислава у Харкові до священства. Тривалий час був дяком-псаломщиком на Львівщині за ревне служіння в умовах окупації. Предстоятель Православної Церкви України митрополит Епіфаній нагородив його найвищою нагородою – правом носіння митри ще у 2022-му, восени 22-го, після звільнення Херсона. Проте через окупацію нагорода особисто, на жаль, вручена не була. Ну і до початку повномасштабної війни Степан Подольчак проводив службу у селищі Каланчак завжди українською мовою, як кажуть в адміністрації. Після окупації продовжував правити службу рідною мовою, був патріотом України. Кілька разів священника викликали в ФСБ на розмову, вимагали перейти до московського патріархату, але він відмовився. На жаль, ось такі злочини окупантів, про них не будемо мовчати. Ну, а просто зараз, як і обіцяв, переходимо до трансляції прес-конференції президента України. Залишайтеся з нами.